Вітаю, в ефірі програма «Ваш консультант». Тема випуску – це трудові відносини під час воєнного стану. Консультувати з теми буде юрист Одеського центру безоплатної правової допомоги Микола Крутій. Почнемо з того, що тема сьогоднішньої нашої програми стосується роботи і взагалі трудових відносин у воєнний стан. Так? Розкажіть, будь ласка, які зміни відбулися і чи значні вони? Дивіться, 24 березня 2022 року в умовах воєнного стану набув законної сили закон України про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану. Цей закон розповсюджуються на усі підприємства, установи, організації, на усі трудові відносини в цих підприємствах, установах, організаціях, незалежно від форми власності, галузевої належності та виду діяльності, а також розповсюджуються на трудові відносини між фізичними особами. Цей закон містить відповідні норми, які діють замість аналогічних норм в Кодексі законів про працю України в період воєнного стану. Стосуються такі зміни, в першу чергу, форми трудового договору, деяких питань стосовно випробування, деяких питань стосовно відпустки, стосовно оплати заробітної плати в період військового стану, переведення на іншу роботу, не обумовлену трудовим договором, і такий, скажімо так, біч нашого сьогодення, нашого часу, це призупинення дії трудового договору, щодо якого немає, це взагалі новела, щодо якої немає якогось певного вияву змісту безпосередньо в Кодексі законів про працю України. Наскільки я розумію, взагалі практики в цьому питанні немає у нас ще, так? З приводу призупинки часу, якщо ви маєте на увазі стосовно призупинення дії трудового договору, то практика поступово починає розгортатися та розвиватися якимось певним своїм чином. Так, вже до безоплатної правової допомоги, безпосередньо, наприклад, до нашого сектору, це сектор Одеського бюро правової допомоги номер 2, вже зверталися клієнти, працівники Ашану, торгівельного супермаркету «Ашан», який був зруйнований під час масованого обстрілу 9 травня 2022 року. І зараз роботодавці планують їх або примусово, ну, скажімо так, це такого порядку примусового немає, але їх намагаються зараз або направити у відпустку без збереження заробітної плати, або будуть намагатися їх продавлювати на підписання заяви про звільнення за угодою сторін відповідно до статті 36 Кодексу законів про працю. Але у ході комунікації з клієнтами, а також аналізу наданої ними інформації, мною, а також начальником нашого бюро сектору, ми дійшли такої згоди, що, напевно, роботодавці будуть примушувати, точніше, не примушувати, а вчинювати дії щодо оформлення призупинення трудового договору відповідно до закону України про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану. Є ще один приклад, коли працівника Одеського аеропорту направили вже наказом про призупинення дії трудового договору у зв'язку з тим, що трапилося на посадовій смузі в Одеському аеропорту. І тому він, особа, яка виконує технічне обслуговування сканерів та іншого обладнання в аеропорту, вже якби не має відповідної роботи для опрацювання, а тому роботодавець врахував за необхідне направити його на призупинення відповідним наказом. Ось такі зараз у нас є практичні кейси. Так, якщо ми маємо нам там доведеться працювати. Зміни там щодо трудового договору, відпустки, це нам більш-менш зрозуміло, то призупинення договору – це щось взагалі нове, тому, може, ви трошки розкажете, що він означає, ну, в глобальному плані? Дивіться, що я вам скажу стосовно призупинення дії трудового договору. На мій професійний погляд як юриста, я гадаю, що зі мною зможуть погодитися і більш досвідчені спеціалісти в області права. Я наголошую на тому, що стаття цього закону про призупинення дії трудового договору, яка в свою чергу містить
наскільки я пам'ятаю, 4 або 5 абзаців, це неприпустимо стосовно такого дійсно серйозного процедурного порядку призупинення, тому що такий порядок має, повинен мати деталізований характер, повинен мати деталізацію. Що таке призупинення дії трудового договору? Призупинення дії трудового договору – це обставина, яка зумовлює ситуацію, коли роботодавець не має організованості, технічної можливості надавати працівнику відповідний обсяг роботи, яку він має виконувати у зв'язку зі своєю, там, наприклад, посадовою інструкцією, у зв'язку з умовами трудового договору, його функціональних обов'язків, а працівник, у свою чергу, він не може робити того, чого немає для опрацювання. І, знову ж таки, це все тягне за собою такий наслідок, як несплату заробітної плати. Як зазначає законодавець у цій статті, про призупинення дії трудового договору роботодавець може повідомити працівника або працівник роботодавця у будь-який спосіб. Хоча багато юристів, в тому числі я, наголошуємо на тому, що все ж таки, якщо роботодавець планує направити свого працівника на призупинення дії, то це не може бути якимось там, наприклад, там меседжем у застосунках Viber, Telegram і так далі, і тому подібне. Хоча можуть трапитися будь-які випадки, залежно від того, в якій зоні, в тому числі в зоні активних бойових дій, розташоване те чи інше підприємство, установа, організація. Наголошуємо на тому, що потрібно все ж таки оформлювати це в відповідний наказ. До речі, стосовно цього питання, хочу наголосити також, що, наскільки я правильно розумію, зараз в Верховній Раді знаходиться законопроект, який буде вносити зміни до цього закону, і стаття про призупинення дії трудового договору буде розширюватися стосовно підстав, за якими, конкретних підстав, з якими може мати місце призупинення дії трудового договору. Можливо, нам нададуть, до прикладу, певний зразок такого наказу. Якщо підприємство, установа, організація, роботодавець має змогу такий наказ оформити. Стосовно заробітної плати та, до речі, податків. В чому, скажімо так, негативний ефект призупинення дії трудового договору? Так він полягає в тому, що він має дві, скажімо так, негативні дії. Перша дія, вона працює вже зараз, а друга має відкладальний характер. Перша дія – це те, що працівник не отримує заробітну плату. Він вже її не отримує. Але, як зазначає Міністерство економіки в своїх роз'ясненнях стосовно, скажімо так, обґрунтування цього закону і в тому числі цієї статті, бухгалтери мають розраховувати все ж таки заробітну плату, незалежно від того, чи платиться ця заробітна плата, чи ні. Вони мають формувати розрахунки, розрахункові листи. А другий негативний ефект, який має відкладальний характер, це те, що роботодавець не буде сплачувати ЄСВ за свого працівника в фонд соціального страхування. Це загрожує тим, що працівнику не буде нараховуватися страховий стаж, який потім, тому і має відкладальну дію цей негативний ефект, потім це сказиться на неотриманні стажу для оформлення особі пенсії за віком, відповідно до закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Хоча роботодавець також зобов'язаний формувати розрахункові листи по сплаті єдиного соціального внеску. Тобто маємо по факту таке призупинення дій трудового договору, що більше має негативний ефект, аніж, наприклад, там не підтверджує спроможність і бажання роботодавця все ж таки працювати над наслідками, які можуть трапитися з його підприємством, і які зумовлюють роботодавця піти на такий шаг, як призупинення дій, на такий крок. Ось, також ці статті, вибачте, будь ласка, я вже договорю, також ці статті зазначаються, що усі витрати, які пов'язані із заробітною платою, усі витрати, які пов'язані з компенсаційними та гарантійними виплатами, вони покладаються на державу-агресора, тобто на Російську Федерацію. І зараз ми на даний момент часу не розуміємо, яким чином
ці розрахунки будуть встановлюватися. За попередніми відомостями ми розуміємо, що людина, яка втратила роботу по призупиненню дії, має звернутися до суду, має звернутися до суду першої інстанції, апеляційної, касаційної, врешті-решт звернутися до Європейського суду з прав людини. Але є одна проблема, це все щодо стягнення, але є одна проблема. Російська Федерація деанонсувала своє рішення про виконання рішень ЄСПЛ, Європейського суду з прав людини. Тому тут ми маємо тупік. Яким чином стягувати, нам ще поки що невідомо. Наскільки я також пам'ятаю, Мінекономіки мали розробити спеціальні методичні рекомендації та плани розрахунку, але ми поки що нічого не бачимо. Ну, це, як сказати, такий процес невизначеності в більшій мірі, тому що не зрозуміло, на яких умовах підприємство може собі дозволити піти на призупинення трудових відносин, які умови там не підлягають під ці критерії, і взагалі, коли сподіватися на ці виплати, тому що ну, це ж має підприємство позиватись у випадку там відшкодування, чи окремо кожен робітник? Поки що ми не можемо сказати, тому що взагалі сам закон України про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану, не тільки це пов'язано зі статтею призупинення, він складено, його складено, оформлено незрозумілим чином. Таким незрозумілим чином, таке взагалі враження складається, що його писали, знаєте, як з-під коленки, вибачте мене за таке вираження, але дійсно складається таке враження. І тому ми чекаємо на якісь певні зміни до цього законодавчого акту, тому що ми не можемо обмежуватися лише роз'ясненнями Міністерства економіки. Їхній лист має тільки роз'яснювальний характер та не має такого характеру, як обов'язковість. Тобто вони тлумачать ці норми цього закону по-своєму. А потрібно, щоб сам закон тлумачив сам себе, деталізовував деякі положення своїх статей, розумієте? Так. Тепер я хочу повернутися до тих змін, які ви також назвали. Це, зокрема, укладання трудових договорів і далі вже по ходу трудових відносин також є зміни. Ну, почнемо з укладання договорів. Чому тут є зміни і, власне, чого вони стосуються? Дивіться, взагалі, скажімо так, за стандартними якостями, відповідно до Кодексу законів про працю, трудовий договір, який укладається між роботодавцем та працівником, повинен мати письмову форму. Письмова форма, і там є деякі навіть підстави для обов'язковості письмової форми. Наприклад, коли особа працює з надзвичайними умовами праці, на якихось певних особливих географічних або геологічних умовах. Якщо це пов'язано, наприклад, коли набирається штат працівників, також це письмова форма договору. Наприклад, коли особа взагалі просто бажає, особа наполягає на оформленні письмового трудового договору, тому що письмовий трудовий договір – це гарантія. Гарантія як працівників на належне ставлення роботодавця до них щодо сплати заробітної плати на відповідних умовах, так це і гарантії безпосередньо роботодавця, який вимагає у свою чергу від працівника виконання ним його трудових функціональних обов'язків, дотримання трудової дисципліни, графіку роботи і так далі, тому подібне. А також можливість роботодавця притягувати до відповідальності працівника за невиконання або неналежне виконання обов'язків з трудовим договором. В чому проблема закону України, який було прийнято та який набув сили з 24 березня? Законодавець допускає оформлення трудового договору за будь-якою формою, яка може бути доступна як для роботодавця, так і для працівника. Тобто, де-факто допускається оформлення усного трудового договору. Взагалі, за законами, як в мирний час у тому числі, якщо, наприклад, навіть особа і працевлаштовується за таким неписьмовим, скажімо так, трудовим договором, все рівно роботодавець має винести розпорядження, наказ про прийняття особи на роботу, зазначити, яка посада і так далі, тому подібне.
Але якщо ми правильно розуміємо, законодавець в законі України про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану хотів допустити, що якщо необхідно строково, наприклад, та, прийняти особу на роботу, а немає можливості оформити письмовий трудовий договір, то можна, наприклад, домовитися в тому ж месенджері Viber або Telegram. Ми не вважаємо це правильним, тому що таким чином дві сторони, як роботодавець, так і працівник, вони можуть втратити відповідні гарантії, про які я тільки що вам сказав. Більш того, дуже суттєво, скажімо так, проблема назріває стосовно випробування при прийнятті на роботу. За законами мирного часу, будемо так це найменовувати, випробування на роботу, як правило, мало свої виключення. Тобто не підлягали випробуванню певна категорія людей, наприклад, в тому числі це внутрішньо переміщені особи, які актуальні на даний момент часу. Це особи з інвалідністю, які були направлені на таку роботу відповідно до рекомендацій медико-соціальної експертної комісії. Це одинокі матері, які виховують самостійно дитину віком до 14 років. Це вагітні. Це неповнолітні діти, які вже мають право за кодексом законів про працю йти та працювати. Та інші, там не спеціалісти, які закінчували вищі навчальні заклади, які в перший раз влаштовуються на роботу, та інша категорія, відповідно до статті 26 КЗПП. Зараз, відповідно до нового закону, підлягають випробування всі категорії осіб. Ось. Термін, наскільки я розумію, може бути у довільній формі. Тобто, як захоче роботодавець, так, і буде випробувальний термін, так? Випробувальний термін також має свої відповідні строки. Це прописано в статті 27 Кодексу законів про працю. Визначається, що стандартно визначається, що строк може встановлювати роботодавець будь-який, але який не перевищує 3 місяців. Все, ось ця норма також зараз залишається діючою, так? Дивіться, так, залишається діючою, тому що в цьому законі про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану там чітко зазначається, що все, що складено та оформлено в цьому законі, ці норми діють в умовах воєнного стану. Якщо в умовах воєнного стану не врегульовано питання стосовно строків або інші питання, то ці питання, які не врегульовані цим законом, будуть надалі врегульовуватися іншими законними нормативно-правовими актами, які діють зараз і діяли. Добре. Ми вже трошки розвили цю тему, що роботодавець може самостійно там на свій вибір обирати спосіб заключення договору, там обирати випробувальний термін. І, власне, далі умови праці також роботодавець може змінювати на свій розсуд. Тобто не дивлячись на трудовий договір. Дивіться, в чому відмінність від мирних законів, там, в тому числі Кодексу законів про працю, а також цього закону, який прийнято і буде діяти під час воєнного стану, там не враховується питання, хто повинен і з яких дозволів змінювати організацію роботи підприємства, установ організації і так далі. Там вирішується в першу чергу питання стосовно строків. Коли змінюються істотні умови праці, наприклад, там підвищення або зниження заробітної плати, перейменування посад, скасування або, наприклад, встановлення неповного робочого часу та інше, про такі зміни працівники мають попереджуватися за 2 місяці до настання таких змін. Тобто ось це головне правило, яке виключається цим законом. Тобто за цим законом під час воєнного стану правило 2 місяців не застосовується. Особу, по суті, просто ставлять перед фактом, що так, у тебе змінюється посада. Так. Якщо працівник, це як відповідно до КЗПП, працівник відмовляється від прийняття нових умов праці відносно себе та свого там структурного підрозділу, підприємства і так далі, а колишні істотні умови неможливо зберегти, то людину звільняють відповідно до, наскільки я пам'ятаю, частини 6 статті 36 Кодексу законів про працю. Тобто особу вивільнюють у зв'язку з тим, що він не погоджується та не продовжує працювати за новими правилами підприємства.
Так, нові правила також зараз торкнулися робочого часу, як такого, норм робочого часу і, ну, власне, відпочинку і регулюванню ось цих днів, так, годин. У нас збільшилась кількість годин, які ми маємо працювати, так? Дивіться, номінально вони збільшились, так, дійсно. За Кодексом законів про працю щотижнева норма робочого часу становить 40 годин на тиждень, це стандарт. Зараз це 60 годин на тиждень. Але в тому ж листі, я все ж таки візьму на себе відповідальність його цитувати, листі Міністерства економіки, зазначають, що незважаючи на те, що встановлено 60 годин на тиждень, це не обов'язок роботодавця. Це право роботодавця. Роботодавець, якщо він розуміє, що ефективність діяльності підприємства необхідно підвищувати в умовах воєнного стану та, наприклад, з певними цілями, з певною метою, то він може встановити такий графік, підвищити графік. Так. У свою чергу, також роботодавець може і, скажімо так, збільшити норму праці і в тому числі зменшити час відпочинку. За мирним часом особа має відпочивати 42 години на тиждень. 42 години на тиждень. Зараз цей рівень зменшується до 24 годин, тобто доба. В чому тут головна проблема? Це те, що цей закон України про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану посилається на те, що він свідомо порушує статтю 43 та 44 Конституції України. Але де-факто він порушує і 45-ту. Тобто право на відпочинок. Право на відпочинок, яку дозволено обмежити під час воєнного або надзвичайного стану, але мови про неї не йдеться в цьому законі. Але по факту ця норма також обмежується. Усі дії, по суті, які стосуються збільшення робочого часу, зменшення часу відпочинку, роботодавець, якщо і приймає таке рішення, то він має узгодити свої дії з військовою адміністрацією, на території якої перебуває підприємство, де відбуваються ось такі деякі зміни умов праці. Ось так. Ще щодо відпочинку, це відпустки. Наразі ось в літній період особливо гостро ці зміни відчули освітяни, так, у яких завжди розширені відпустки. Зараз це фіксована кількість днів, це 24, так, для усіх працівників, для усіх професій. Розкажіть більше по цій темі, будь ласка. Дивіться, тут розповідати, в принципі, не є так дуже багато. Тому що стаття взагалі, стаття про відпустки в цьому законі складається лише з двох абзаців. Якихось певних суттєвих змін та якихось відмінностей між цим законом, а також законом України про відпустки, практично немає. Щорічна відпустка, основна відпустка становить 24 календарних дні. Стосовно додаткових відпусток нічого, ніяких змін не відбулося. Це також за законом України про відпустки термін 35 днів, а також 7 днів, залежно від відповідних умов. Там додаткова відпустка надається у зв'язку із особливими та важкими умовами праці, за особливий характер праці. І там є певні свої особливості, які ми можемо з вами окремо в іншу тему виділити стосовно відпусток. Взагалі я не побачу якихось певних суттєвих змін стосовно відпустки. Я єдине, що коли, наприклад, при мирному часі без збереження заробітної плати, у відпустку можна було піти на строк не більше ніж 15 календарних днів за рік. Зараз особа може оформити безмежний строк відпустки, скажімо так, за власний рахунок. Це у нас в народі кажуть. Що з заробітною платою? Ми вже згадали про те, що там за призупинення трудових відносин заробітна плата там покладається заборгованість на агресора, але є такі випадки, коли не призупиняючи трудових відносин, там затримується або не виплачується заробітна плата. Це якось регулюється, прописано це?
Ну, дивіться, знову ж таки, посилаючись на те, що цей закон не прописує якусь певну деталізацію щодо кожної норми. Що ми маємо на увазі? В принципі, виплата заробітних плат працівникам, які офіційно працевлаштовані на підприємствах, установах, організацій під час воєнного стану, по суті, правила не змінюються. Роботодавець має вживати усіх необхідних заходів стосовно своєчасної виплати заробітної плати. У разі, якщо закон допускає, що у разі, якщо працівникам у зв'язку із активними бойовими діями підприємство не може своєчасно виплатити, то вони звільняються від відповідальності. Це також окремо підтверджується висновком Торгово-промислової палати від 28 лютого 2022 року, що визнало, що збройна агресія Російської Федерації на території України з 24 лютого 2022 року визнається непереборною силою, яка має об'єктивний характер, надзвичайно об'єктивний та непереборний характер. А тому відповідальність за обов'язки відповідно до договорів, відповідальність буде знівельовуватися. Але тут є певна фішка, і ця фішка заключається в тому, що роботодавець має довести працівнику, якому не виплачує своєчасну заробітну плату, що ця невиплата була зумовлена цією непереборною силою, яка має безпосередній вплив на оформлення, нарахування та виплату заробітної плати. А не тільки там у нас в країні війна, тому виплати будуть потім. Ні, ви маєте довести конкретний випадок, який вплинув негативно на неможливість, можливо, навіть фізичну неможливість оформити документи, оформити розрахунки і виплатити заробітну плату там через банківські установи і так далі, тому подібне. Тобто, по суті, роботодавець має дати пояснення своєму працівникові. Знову ж таки, яким чином це має відбуватися, деталізація порядку, процедура нам зараз невідомо. Але якщо деталізації конкретної за цієї процедури немає, то працюємо, скажімо так, за старими форматами. Це складання заяви. Тобто, якщо, наприклад, клієнт до безоплатної правової допомоги звернеться і задасть нам таке питання, а що робити, ми, знову ж таки, проконсультуємо, а також порекомендуємо і допоможемо скласти заяву на ім'я роботодавця з метою отримання офіційних обґрунтованих пояснень, на якій законом обумовленій підставі та чим ви керуєтеся, в тому плані, що ви маєте виправдатись за невиплату своєчасної виплату заробітної плати. Ось так. З урахуванням цих причин. Якщо все-таки там аргументи на невиплату заробітної плати знайдуться, якісь вагомі, то щодо аргументів звільнення. Наразі це також широко обговорюється, що звільнення може бути навіть заочним, коли людина там за кордоном або не знаходиться на робочому місці, її можуть звільнити заочно. Дивіться, так, дуже необережно була складена стаття стосовно того, що у цьому законі про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану стаття була оформлена якось таким безглуздим, неналежним чином, що роботодавець має право звільнити працівника у випадку, якщо він перебуває у відпустці, але окрім відпусток, які пов'язані із вагітністю, пологами та доглядом за дитиною до виповнення нею 3 років, а також у разі, якщо особа тимчасово непрацездатна та наразі перебуває на лікарняному. Дуже, скажімо так, з моєї точки, професійної точки зору, безглуздо оформлена стаття, коли ми не розуміємо, чому, з яких підстав конкретно особу можуть звільнити, так? Але потім, все ж таки, знову ж таки, посилаюсь на лист Мінекономіки. Міністерство економіки України вважає, що звільнити працівника, у разі, якщо він перебуває у відповідній відпустці або у зв'язку з непрацездатністю на лікарняному, можна лише відповідно до Кодексу законів про працю. Тобто в статті 40 та статті 41 Кодексу законів про працю прописуються підстави, за якими роботодавець має право розірвати трудовий договір з працівником за своєю ініціативою. І в статті 40 прописується, що роботодавець не має права звільнити працівника під час його перебування у відпустці або під час перебування його на лікарняному. А тому вважається, що стаття Закону України про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану виключає на період воєнного стану застосування, можливість застосування ось цієї тези.
коли особу неможливо звільнити, коли він відпустці або знаходиться на лікарняному. Тобто, по факту, мають застосовуватися ті підстави, які прописані в кодексі законів про працю, а не так, що склали статтю, і ми не розуміємо, коли роботодавець має право звільнити працівника. А ось хоч він знаходиться в відпустці, перебуває. Захочу і звільню його, так? Ні, так діяти не буде. Роботодавцям, так? На даний момент часу дуже, скажімо так, незрозуміла ситуація. З одного боку, так розв'язує, і знову ж таки, немає чітко визначених підстав в цьому законі. Але ми сподіваємося на те, що в протилежному випадку, більш позитивному, все ж таки внесуть відповідні зміни, або хоча б зроблять наголос на одних законів про працю. Ось. Що не застосовується норма, яка стосується неможливості звільнення під час відпустки або на лікарняну. Ось там. І тези взагалі сфери трудових відносин – це декретні та лікарняні відпустки. Так? Що з ними зараз? Чи надаються такі права, можливості робітникам брати такі відпустки? Дивіться, декретна відпустка – це таке питання, що все охоплює те, що я сказав, це у зв'язку з вагітністю, пологами та, в принципі, догляд за дитиною до виповнення нею 3 років. Стосовно конкретно цього виду відпустки, в принципі, закон України про трудові відносини умов воєнного стану обійшов, по суті, це питання. І тому це питання буде врегульовуватися законом України про відпустки. Ви ж самі бачите, що в цьому законі навіть є певні виключення. Особу не можуть звільнити, за попереднім вашим питанням, не можуть звільнити, коли вона перебуває у відпустці, у зв'язку з пологами, у зв'язку з доглядом за дитиною, у зв'язку з вагітністю. Тобто вже з'являється такий певний юридичний вакуум, в якому перебуває це питання. І цей вакуум захищається навіть в умовах воєнного стану. Ось, розумієте? Стосовно лікарняного відпустки, такої, дивіться, це термінологія дуже необачна і трохи незрозуміла. Лікарняних відпусток немає. Є лікарняні за фактом непрацездатності тимчасової, а якщо ми, наприклад, технічно дивимося на це питання, сугубо технічно, суто технічно, то це, в принципі, пологи. Це ж також можна вважати певною лікарняною відпусткою. Стосовно пологів, я вам вже сказав, воно знаходиться в юридичному вакуумі. Стосовно непрацездатності, це більш уязвіме, так, сторона цього питання, тому що можуть звільнити, так? Тобто тут особа може бути незахищена. Але, знову ж таки, закон України про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану не містить чітких настанов, чітких положень стосовно непрацездатності, так? Але стаття 2 зазначає про те, що якщо особа перебуває з непрацездатністю і не може виконувати свої трудові обов'язки, то замість цієї особи на період її заміщення можуть укласти строковий трудовий договір з іншою особою, яка буде виконувати її обов'язок, коли вона знаходиться на лікарняному. І знову ж таки, повертаючись до питання, що особу можуть звільнити за ініціативою роботодавця на відповідних підставах, зазначених в статті 40 та 41 Кодексу законів про працю, навіть коли вона може під час воєнного стану перебувати на лікарняному під час своєї непрацездатності тимчасово. Ось так. Ну, будемо сподіватися, що ці нюанси будуть доповнені і буде трошки зрозуміліше умови і взагалі підстави на звільнення і тому подібні речі. Щодо цих питань, куди можна зараз звертатись, в якому режимі працює бюро і заочно там, чи можна прийти просто поспілкуватися з фахівцем? Дивіться, на даний момент часу ми працюємо у штатному режимі. Ви можете звернутися за трудовими питаннями, у тому числі за поясненнями, рекомендаціями, консультаціями стосовно застосування норм деяких положень цього закону до Одеського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги, звернутися за номерами телефону 048 726 14 45,
або 048-726-1444. Ви можете також звернутися до системи безоплатної правової допомоги за гарячою лінією 0800-213-103, або звернутися особисто до Одеського місцевого центру з надання правової допомоги за адресою міста Одеса, вулиця Коблівська, 40, або до територіальних бюро, наприклад, до нас, до сектору Одеське бюро правової допомоги номер 2 на вулиці Отамана Головатого, 1. Ось так. Я вам дякую за таку розширену консультацію і думаю, що ці питання скоро будуть у нас налагоджені. Я вам також дякую за увагу. Дякую за увагу. Це була програма «Ваш консультант». До зустрічі на каналі Южинського телебачення.